Українські медики у розпачі. Лікарі викидають в інтернет фотографії зі своєю мізерною зарплатою. Суми не дотягують і до 2000 гривень. І це на такі копійки українські медики заслужили під час світової пандемії коронавірусу. Арсен Ільїн – анестезіолог вищої категорії зі Львова. Стаж понад 17 років. Працює в опорній дитячій лікарні для лікування COVID-19. Отримав 1956 гривень авансу. Чи дадуть решту і коли, навіть не уявляє. Це є просто принизливо. Абсолютно відсутня комунікація з органами державної влади. Лікарі не знають, чи вони будуть працювати завтра. Більшість подумає про звільнення. Людям у білих халатах вже уривається терпець. Керівниця Дніпропетровської лікарні взагалі оголосила голодування. Каже, їй просто нічим виплатити зарплату працівникам, а їх 160. На рахунках лікарні зараз немає ні копійки. Ми отримали 237 тисяч. Цього едва хватило для того, щоб виплатити аванс персоналу. Це менше, ніж 1000 гривень. Це десь 700-800 гривень. Одному чоловіку на руки. На закупку медикаментів, на закупку продуктів питання, на обслуживання лікарів, на обслуживання техніки. В принципі, на саму медуслугу, на те, що требується для якісної медуслуги, денег немає. Така фінансова катастрофа через зволікання чиновників. Від початку квітня всі лікарні країни перейшли на нову систему фінансування. Як і в сімейній медицині, профільні лікарні мали отримувати гроші за кількість пацієнтів. Але за останній місяць перед стартом реформи в міністерстві не ухвалили необхідних рішень. Та ще й через карантин скасували заплановані операції. Тому довелося вже зараз поспіхом рятувати ситуацію. Лікарням вирішили перерахувати 60% грошей за старою схемою. А вже решту мають заплатити за кількість вилікуваних людей. Чому гроші надходять нерівномірно та як їх витрачають? Це питання до Міністерства охорони здоров'я керівників лікарень. Всі гроші. Це близько 140 мільярдів гривень, зосереджені в руках однієї особи, яка керує Національним центром здоров'я. І він розподіляє, дивлячись на те, кому надо, кому не надо, хто полезний, хто не полезний. Дійсно, головний лікар отримує ці гроші. На що він витрачає? Ці гроші не розписані, чи на ліки, чи на операції, чи на зарплати, чи на що. В середньому планували виділяти з бюджету понад 6 тисяч гривень на одного пацієнта. Але тариф за кожну хворобу різний. Якщо за кожного хворого на туберкульоз лікарня мала отримати 20 тисяч гривень, то за пацієнта з психічними розладами лише 7, а за деякі хвороби – ще в рази менше. Вартість лікування, згідно цієї постанови, одного хворого на СНІД, повторюю, на СНІД, в світі складає десь приблизно 14-15 тисяч доларів. У нас на одного хворого за 9 місяців 2020 року, бо постанова діє від 1 квітня, на СНІД буде витрачатися 1500 гривень. Но з цим просто нічого невозможно зробити. Причому відсюди потрібно заплатити зарплату, накормити пацієнта, купити йому медикаменти, тому що ми лікарня. Міністр охорони здоров'я визнає, грошей на лікарні у бюджеті замало. Якщо вже перераховували половину, то чому не вистачає навіть на аванс? Через фінансову дірку тепер звільнятимуть працівників. У Запоріжжі зі 154 бригад швидкої мають залишити 110, бо на них немає 67 мільйонів гривень. Вони отримують коштів в 2020 році менше, ніж це було в 2019 році. І це зменшення, воно від 10 до 50% в зоні особливого ризику недостатнього фінансування галузі знаходиться протитуберкульозна служба, психіатричні лікарні, знову ж таки, екстрена медична допомога та високоспеціалізовані медичні напрямки.
Куди діваються такі необхідні гроші? Головне запитання до урядовців. Адже цього року в бюджеті заклали на медицину на понад 20% більше, ніж торік. Чому ж так не вистачає? І ще медиків хвилює, де ж ті обіцяні 300% зарплати за контакт із хворими на COVID-19? Медики отримали аванс в квітні. Звичайно, він ще нічого не містить, тому що в нас бюджету не було. І ми не мали ще джерела і ресурсу. За березень місяць майже 1 мільярд гривень урядом на місця переданий, щоб медикам нарахували відповідні і обіцяні відсотки. Тим медикам, які вже в березні стали на передову боротьби з коронавірусом. Що ж буде далі з медиками та лікарнями? Найближчим часом МОЗ планують провести аудит, аби виправити помилки в нарахуваннях. Але ще зможуть закрити величезну діру, адже гроші, які заклали на медицину, треба ще спочатку отримати в бюджет. І з цим у період карантину можуть бути проблеми. Поки ж українські профільні медики отримують чи не найменшу зарплатню в Європі – в середньому до 7 тисяч гривень. Але й те примудряються давати мізерними частинами.